Слава Ісусу Христу, шановні глядачі. В ефірі відкрита церква. і Я її ведуча Анастасія Вихор. Сьогодні ми будемо говорити про доволі серйозну тему, яка має за собою дуже багато різних міфів, а також різних суперечок. Тому що коли ми втрачаємо когось із близьких, ми переживаємо важко цю втрату, намагаємося її пошанувати гідно цю людину, яка відійшла до вічності, і питаємо дуже багато різних порад. Або не питаємо, а їх чуємо. І деякі ці поради вони не зовсім християнські, не зовсім правдиві. І сьогодні Будемо намагатися розібратися, як правильно пошанувати нашого близького померлого. Ну і про те, що ж таке християнський похорон, будемо питати отця Петра Жукавіні, ректором Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Слава Ісусу Христу! Отче! Слава навіки! Отже, розпочну із того, що мені цікаво і доволі зараз не зрозуміло. Я є родом з Львівщини, і 1 листопада завжди ми йдемо пошановувати своїх близьких на цвинтарі. Ми запалюємо лампадки, молимося, маємо панахи до велику. І чи є така традиція тут на Київщині? Зокрема, такої традиції поминати померлих 1 числа на Київщині немає. І це зумовлено тим, що наші терени заходу України є межують з Польщею, а це є близькість до латинської традиції, і власне пошанування померлих першого числа була доброю латинською традицією католицької церкви, і вона питому від того, що населення було перемішано, родини були змішані. Пошановували померлих в латинському обряді першого числа. Наші вірні також рівно ж цю традицію перейняли в нашій церкві і відповідності в більшості території України є традиція поминати померлих більше у пасхальний період, в той момент, коли ми святкуємо Воскресіння Христове, де ми засвідчуємо, що Христос переміг смерть, і тому ми приходимо на на могили наших померлих. Співаємо тропар, що Христос переміг смерть і також вшановуємо їх пам'яттю і молитвою. Натомість, на протязі року, ми маємо окреме, згідно нашої східної традиції, виведені дні, які ми називаємо задушні дні, де ми в особливий спосіб пошановуємо пам'ять наших померлих. І також раз на тиждень, у суботу, це є день відведений пам'яті померлих, і кожен вірний, приходячи до храму, Може пом'янути померлих на протязі тижня, року і в особливий час пасхальний. Отже, давайте спочатку тоді почнемо, бо ми так е, трохи здаля, я запитала, а е, я думаю, що варто розпочати про те, що таке взагалі смерть, е, а тоді будемо рухатися далі. Щоби зрозуміти цей природній етап нашого життя, бо смерть відноситься до природнього закону, до природнього етапу. Так як людина народжується, так і людина відходить до вічності. І це ми не можемо обминути, і ніхто не той, що народився, обов'язково прийде до смерті. Боже Слово говорить нам про смерть дуже особливо. Вже в книзі буття, вже в першій главі ми чуємо про те, що Господь заборонив вживання оцього забороненого плоду, цього дерева, наголошуючи, що якщо людина переступить цей закон, покарою буде смерть. І отут перший раз в Святому письмі з'являється слово смерть, що якщо ви порушите цю заповідь, можливо, помрете. І людина переступила цю заповідь. І, власне, до сьогодні ми навчаємо, що смерть. Прийшла до нас через гріх. Бог не творив людину для смерті. Про це нам скаже книга мудрості. Також в першій главі буде чітко сказано, що Бог не творив людину для смерті і не тішиться, не радіє смертю нікого живого. Вже в другій главі книги мудрості, Слово Боже, нам скаже, що Господь творив нас для життя нагрудившись своєю образом і своєю подобою, а смерть прийшла через заздрість диявола, тобто через гріх. І тому, власне, ми маємо усвідомити, що смерть не була творена Богом. І тому ми, люди, переживаємо її тяжко. Це є певного роду трагедією нашого земного життя, тому що ми зустрічаємося з безвихіддю. З тим, що ми втрачаємо, бо для багатьох смерть це є розлука і втрата. І власне тому Господь, який шукав відкуплення, тобто спасіння людського роду, прийшовши на цей світ, це спасіння здійснює, використовуючи оцей інструмент смерті, він смертю смерть переміг, показуючи, що те, що найбільше людину страшить. Те, що людина перед чим людина опішується, де немає в людини сили зрозуміти цього, Господь перемагає для того, щоб дарувати нам, як пізніше скаже святий апостол Павло, надію. Тому віруюча людина дивиться на смерть зовсім по іншому, ніж людина, яка не вірить, бо у світлі віри, у світлі віри в Господа, його перемогу над смертю. Ми, віруючі, люди, завжди знаємо, що ми з надією вдивляємося у життя вічне, що за цим порогом смерті є ще вічне життя. Дякую. Чи до речі, я до багато думала про це, і мені здається, що я не знаю, як би я переживала усі ці втрати на фронті, які про які знаю особливо тих людей близьких, яких втратила, і ті втрати там маленьких дітей або цілих родин прекрасних. Я не знаю, якби я переживала їх, якби я не була християнкою і не мала тої певності від Бога, що ми просто чекаємо на, те, на, на ту вічність, так? і що смерть це не є кінцем, а це є просто перехід на інший етап до вічності, до Бога. І мені іноді в, в такі моменти саме це допомагає. Я не знаю, що б я робила в іншому випадку. Ми дуже часто, навіть під час самого похорону християнського, ми говоримо дуже такі слова, які. Якщо так, знаєте, вслухатися, вони суперечать навіть цим трагічним настроям похорону. Ми кажемо, співаємо на похороні блаженна путь, на яку ти йдеш, душе. Тобто, ми називаємо цей шлях також благословенним, блаженним, добрим. Тобто ми не обменемо смерті. Але чи ми перейдемо через поріг смерті до життя вічного, це питання. І, власне, ми на похороні християнському переживаємо цей етап усвідомлення того, що смерть це тільки етап, через який ми маємо перейти з глибокою надією на право, на благословення, на благодать життя вічного. Е, як ми вже говоримо про похорон, то я хотіла вас запитати таку основу тої нашої розмови, що таке взагалі християнський похорон? Е, Катехизм Української греко-толицької церкви, Христос, наша Пасха. Дуже чітко говорить про християнський похорон. Він говорить, що християнин це є людина, який похорон переживає в світлі Христового Воскресіння. Дуже фундаментальна річ, тому що похорон для християнина не є таким трагічним, як для людини невіруючої. Ми про це вже сказали. Похорон це є чин, який ми здійснюємо над померлим тілом, померлою людиною. Засвідчуючи чи демонструючи те, що ми з пошаною відносимося до людини, яка відходить від нас, ми підтримуємо тим чином родину, бо родина переживає розлуку розставання. І тому чин похорону він так побудований, щоб родина, сім'я змогла пережити цю трагедію прощання і, зрештою, щоб вона могла. Попрощатися з людиною, відпустити її. Тому в чині похорону є ці елементи, які дозволяють рідним попрощатися. Водночас чин похорону є надзвичайно педагогічний, він є наповнений тими елементами, які вказують нам на цінність життя, на цінність того, як ми проживаємо життя. Зрештою, то є цілі, ну можна так сказати, цілі науки, які нам. Подарувала християнська традиція ті чи інші святі Отці, які вкладали ці тексти, які до сьогодні до нас промовляють. І ми цлуємо стихири Івана Монаха, читаємо їх, і вони справді заставляють нас задуматися, бо ми там чуємо текст, де є мирська пристрасть, де є мрія про дочасне. Коли ми зустрічаються смертю, ми задаємо собі багато фундаментальних питань, і власне тексти похорону. Дають нам відповідь. Вони не мов би, дозволяють нам від тих питань відштовхнутися і отримати відповідь у тих словах Євангелія, де Христос говорить про надію, де говорить про Воскресіння, про вічну радість життя у небі. Ми засвідчуємо це текстами молотов, де ми кажемо, що людина переходить до місця, де немає болізні, печалі, зітхання, все те. Що е, унещасливлює наше е, е, тимчасове Зимне, життя тут земне, що вона це вже покидає, що Бог її винагороджує, і тому ми е, цей шлях називаємо блаженним, і цей чин нам допомагає гідно, достойно попрощатися, попровадити людину, поставитися з пошаною до людського тіла і відповідності підтримати родину і промовити. До всіх учасників похорону, так як нас зв'язує е, е, почуття дружби, знайомства е, е, рідних і, і таких людей є багато на похороні, ми маємо можливість промовити до живих. Це також похорон і чин похорону є таким, немов би і даром від померлого для живих, де живим дарується ще одна нагода задуматися над цінностями і вартостями. В цьому житті, дякую Отже, за таку глибоку відповідь. Ну і я думаю перейти до питання, яке викликало чи не найбільше таких суперечок в нас в соцмережах. Ми питали про те, чи може священик відмовити у похованні людини. У нас були такі варіанти. Ні, це його обов'язок забезпечити християнський похорон за будь-яких обставин. Там приблизно 50% Тобто були різні соціальні мережі, були різні відсотки. Тобто, там приблизно 50%. питанням так, якщо знаєш, що ця людина не була. Християнином або християнкою приблизно 30%. У випадку сумнівів порадитись з парафією 10%, діяти згідно з інструкцією, може не заносити померлого до храму також 10%. В всіх соцмережах, де ми проводили таке опитування, більшість опитуваних таки кажуть, що священник не має права відмовити. А що скажете ви? Отже, похорон насамперед. Є великим ділом милосердя щодо померлого. І, звичайно, що ми завжди всі священники церква ставиться до цього діла як справді діло милосердя. І для померлого, і також для тих близьких, які переживають гіркоту втрати. Тому, звичайно, що церква йде завжди назустріч, тобто будь-який священ сприймає похорон. Як певного роду обов'язок або і дар для померлого, яким ми можемо нагородити, ми впроводжуємо чи провожаємо людину в останню дорогу. І в, цій, в, цій, в цьому дарі ми йому даруємо і цю молитву розгрішення, ми йому даруємо спів, ми підкреслюємо його чесноти. Ми шанобливо ставимося до нього і до його близьких. ми... Творимо знаки його перемоги над смертю. Ми ставимо хрест, ми несемо хорогови. Тобто всі ці елементи є для того, щоб виявити оцю пошану, це діло милосердя для людини, яка відходить до вічності. Але так як цей чин в церкві є публічний, і цей чин належить до дару. То він має свої правила, так як і все в цьому житті має певні правила. І, звичайно, що священники, які вділяють цей чин, мають дотримуватися гідності і достойного його звершення. І наша церква має дуже чіткі інструкції щодо обмеження почистей християнського похорону. І ці інструкції нам чітко вказують на те, що ми можемо робити, що не можемо робити. Чому? Ми віруємо, що навіть людина, яка померла, вона є живою? Отже, якщо вона є жива, тобто у присутнення, то чи ми можемо робити, наприклад, над нею якесь діло, яке вона не хоче, щоб над нею робили? Наприклад, чи ми можемо насильно людину охрестити? Ні. Ми питаємося її волі або спираємося на волю батьків, коли це є немовля? Відповідності, якщо людина, наприклад, не хотіла цього похорону, чи ми можемо робити насильство над цією людиною, навіть після її смерті, чи ми не маємо пошанувати її вибору? Адже є люди, які чітко окресують, що вони не хочуть. Щоби над ним звершувався чин похорону. Значить, ми шанобливо до цього вибору, до цієї волі людини ставимося, адже і це і є шана до неї, до її вибору і до її позиції в цьому житті. Якщо такої заперечення не було, то відповідно священник керується цією інструкцією, яка є в нашій церкві, і окреслює міру. Тих обов'язків, які він може звершити над померлим. Наприклад, якщо людина є нехрещеною, чи воля родичів, які ходять до церкви, має перевищувати його бажання бути нехристиянином? Звичайно, ми не можемо звершувати похорону християнського, тому що християнський похорон є підсумок, є окреслення чеснотливого. Можна так сказати, такого, такої боротьби християнської в житті цієї людини. От, наприклад, є символ несення хорогов на похороні. Хорогви – це є символ перемоги християнина над буденністю цього життя, над гріхами, над спокусами. Якщо людина була не хрещення, чи ми можемо ці символи нести? Ми несемо хрест. І зрештою, ми хрест ставимо на могилі як символ віри цієї людини і перемоги Христа над смертю, а відтак і права можливості Воскресіння цього померлого. Чи ми можемо це робити над людиною, яка цього не бажала за життя прийняти? Або, наприклад, вона це відкидала, або вона супроти цього активно провадила життя, наприклад, якийсь знаєте, закорінений атеїст, а ще й войовничий. Який боровся супроти церкви, скидав знаки святого Христа, і ми по волі якогось родича маємо нести знак перемоги, що він так вірив в Христа, що він для нього є символом Його спасіння. Насправді це б було більш відноситься до царини профанації. І тоді священник, душпастир, має регулювати ці речі. Він має правильно побудувати гідно і достойно. Прощання з цією людиною. Певні елементи можуть відпасти. Наприклад, людина не ходила до храму. Вона не була частиною цієї церковної спільноти. Ця спільнота не відчувала ні його підтримки, ні його присутності. То чи можемо ми за волею родичів робити цей крок над тілом цього померлого? Чи можливо, вартує помолитися за нього в його домі? Можливо, такий спосіб і буде більш кращий, більш демонстративніше представляти міру його усвідомлення важливості і пошани до нього, до його вибору. Адже ми говоримо справді про діло милосердя і доброти до померлого, як і до його родичів. Отже, інструкція може нам. Підсказати, як правильно поступити. Але водночас завжди, і про це хочу декларувати і підкреслити, що церква, як матір, завжди ставиться з великою увагою, милосердям, любов'ю і відноситься до похорону як справді до діла милосердя, благодаті, яким ми супроводжуємо. Людину, яка відійшла до вічності. Тобто чітко треба зрозуміти, що в центрі є людина, яка померла, і тоді ми ставимося гідно і шануємо її гідність і її рішення, яке він мав чи мала впродовж його життя. І тоді керуючись інструкцією, священик може порадити так близьким ту чи іншу міру пошанування цієї людини. А близькі вже повинні опиратися не на те, що скажуть люди, що подумають, не мали би опиратися на власне бажання, але на те, як би хотів, цей померлий чи померла. Так я правильно зрозуміла. Справді, бо в нас немає заборони а, чину похорону. У нас є обмеження щодо почестей під час християнського похорону. Воно, напевно, буде дуже краще зрозуміло, якщо ми зараз актуалізуємо щодо похорону наших померлих воїнів. А, отже, коли ми хоронимо воїна, який загинув, ми віддаємо йому дуже особливі почесті. Ми дуже особливо зустрічаємо тіло померлого воїна. Люди стають на коліна, багато молоді і людей приходить з прапорами, багато державних прапорів, навіть труну тілу воїна покривають державним прапором. Це є символи знаки, що ця людина віддала своє життя за свою державу, за свій народ. І ми маємо право ці символи використовувати. Наприклад, якщо людина померла, жила звичним життям, а родичі хочуть, щоб здійснювався похорон як воїна, не воїна, от, напевно, це буде вже відноситися до царини якоїсь профанації. Адже людина не віддавала своє життя за Україну чи за свою державу, за свій народ. І, напевно, їй не належиться всі ці. Почесті, які належаться воїну, який віддав своє життя, який став мучеником своєї любові, до своєї народу, до свого життя. Отже, похорон належить і одному, і іншому, але певні символи, знаки, можливості вповні належать цій людині, яка любила Бога, була християнином, ходила до цієї громади. Допомагала, будувала дім Божий, чи підтримувала цей дім Божий, яка була частиною цієї громади. Тому, і, зрештою, ми і приносимо тіло померлого до храму, де церковна громада має можливість попрощатися своїм співбратом, не з якимсь людиною невідомою, а своїм співбратом. Це є певний форма, де ми прощаємося в домі. З родиною, з сусідами, і ми проходимо до храму, де проходить громада церковна і також прощається з людиною, яка відійшла, і була частинкою цієї громади. Отже, ми можемо говорити лише про обмеження отих почистей християнського похорону. Але справді похорон, сам чин, чи молитва розгрішення, чи молитва за померлого, чи присутність священника, опечатування гробу чи інша форма. Звичайно, церквою вділяється, не зважаючи на всі тяжкі обставини єдине, що тільки регламентується. Дякую, отже. Ну і ще одне запитання, яке ми також пропонували нашим глядачам. Ми розуміємо, що ми маємо щодня обов'язок молитися за наших померлих, рідних, близьких, друзів. Однак є кілька днів на рік, і ви самі про це казали. Коли ми пошановуємо з особливою увагою наших померлих, зокрема, це там великодній період. Також є поминальні суботи інші дні, коли ми молимось. І часто ми запрошуємо священника на цвинтар до могили померлого, і священник Читаємо молитви, так? А є також момент, коли священик освячує пам'ятник померлого. І було питання до наших глядачів: чи потрібно кликати постійно е, І 70% впевнені, що так потрібно. 30% кажуть, що ні. Чи потрібно? Скажіть, очі ви? Бачите, тут є така дуже цікава традиція. Ми. Спільно молимося, це предстояння цей парастач, це панахиду над померлим, чи він є новопереставлений, помер сьогодні, чи на другий день, коли приходять родичі, друзі на похороні. Але також ми молимося цим самім молитви над могилі померлого. Ми ставимо знак Христа, тому ми його і посвячуємо. А, тому що цей знак Христа є для нас є іконою, з якою ми і молимося на, на, на могилі померлого. Тобто ми перед нею віднос, заносимо наші молитви за померлого. Це не тільки символ, знак перемоги його над смертю, але це також є і для нас символом, і знаком, і тому ми його освячуємо звичайно, кличемо священника звершення цього чину чи панахиди. Зі священником це є, власне, ця повнота молитви церкви, де є душ пастир, і є вірні, і ми включаємо нашого співбрата, який є вже у вічності, рівно ж як нашого рідного, дорогого, знаного нам, і тому ми промовляємо його ім'я, і священник промовляє молитву, якою ми, Маріани, не завжди можуть молитися. а священник... Промовляє ці особливі молитви за померлих, які дозволяють нам усвідомити, що ми ще раз і ще раз, не знаючи до кінця місце перебування людини після смерті, чи то є вічна радість у Бозі, чи то є чистилище, чи це є пекло, ми з надією промовляємо ці слова молитви і просимо в Бога, щоб Бог зважив на свою любов, а не на. Наші вчинки, і нехай любов Божа переможе чи переважить наші гріхи і подарує вічну радість. Тому, звичайно, дуже добре, коли є можливість, що родина, сім'я разом з своїм душпастрем приходить і молиться, бо наші померлі нікуди не зникли. Це дуже важливе усвідомлення для кожного християнина. Вони перебувають у вічній радості, і так як ми пам'ятаємо про них. Своєю молитвою, так наші померлі також пам'ятають про нас. І це є колосальна можливість ось такої точки зустрічі, такого діалогу, який ми через молитву церкви звершуємо, даруючи нашим померлим молитву прохання, а молитва вірних, молитва живих за померлих має здатність Пливу на життя померлих, на їх вічну радість, на їхнє очищення, бо Господь чітко нам каже, що нічого не осквернене не може війти у Царство Боже, тому ми і просимо прощення про грішень, і щоб Бог зважив на нашу віру і подарував цю радість нашим померлим. Тому це є чудова традиція, якщо є можливість покликати священника, якщо є можливість разом з ним молитися на могилі наших померлих, якщо є можливість. Частіше відвідувати, чи особисто, чи разом могили наших померлих, це є ознака продовження нашого діалогу і усвідомлення віри, що наші померлі є живі тільки в іншому стані. На такій позитивній ноті пропоную зробити таку перерву в нашій розмові, однак, не перерву в нашій програмі, тому що ми маємо 10 запитань. 10 запитань про похоронні міфи, про похоронні забобони. І на ці 10 запитань дає відповідь отець Ігор Гайдук, і він сьогодні розповість нам дуже багато цікавого. Тому давайте подивимось, зробимо перерву в розмові. Ці Ні, Я думаю, що ні. Не більше стане скаже, хлопці. мені тіска. Чи можуть родичі нести трону чи хрест? Напевно, таких заборон церковної щодо церкви немає. Я думаю, що можуть. І в мене в історії було таке, що я свого дядька ніс. Я ще не був ні діяконом, ні священником, але прийшлося, бо нема кому. Покійник може зашкодити вагітній жінці чи дитині, які є на похороні. Ніяк. Ну тобто, е, ну, ми ж жили з тою людиною, тепер вона в іншому стані. Що вона може зробити, якщо вона до цього не робила? То і в цьому стані нічого не зробить. Тут питання стресостійкості. Похорон це завжди е, такий стан неприродній. Так людина покликана до життя. Коли ти стикаєшся з людиною, яка не рухається, це може бути травмуючим для батьків, для дітей. Тому не, не, не потрібно змушувати. Я так думаю, не потрібно змушувати ходити на цвинтар, там чи ходи на похорон е, для дітей. Це зовсім інший певний підхід. Чи треба закривати дзеркала тканиною, якщо покійник в хаті? Я чув таку штуку, що, щоб душа не заблукала в тих зеркалах, або щоб не відобразилася в цих зеркалах. Але насправді душа не ходить між нами. Вона, тобто, вона підноситься зразу до Бога, це не є проблема, все може бути відкрито. Е, просто у людей є от така чи традиція, чи це як забобон, навіть не знаю, як назвати. Але людина завжди, на що не може відповісти, дуже легко, придумує собі якусь штуку. Тому е, немає ніякої в тому потреби закривати. Закрито, закрито, не треба здирати. Не закрили, окей, все добре. Ще ні разу дух не показався нікому в дзеркалі чи в вікні. Як гідно вшанувати покійника в приміщенні? Я собі приходжу, стою так, щоб мені було комфортно, зручно, помолився і відходжу в бік. Тобто не придумаю собі ніяких там виявів якогось більшого вшанування чи, чи страху. Я з тою людиною вчора міг бачитись. Я собі деколи думаю, от хлопці зараз на фронті, ну вони зараз що мають робити з спокійником? Так, все закривати, все бігти, бо, бо тіло занесли чи ще щось. Тобто вони віддають шану. Зразу йде молитва, зразу йде якесь співчуття, е, як кажуть, миють, так, е, прикрашають, так, одягають, е, То чого його ховати, чи десь комусь щось ховатися. Потрібно піднімати труну тричі над порогом? Не потрібно, але так теж роблять. Бо поріг це така річ, чомусь так завелося, що ми його маємо піти. Через поріг не передавай, ще щось, навіть християни, я там з людьми чи ще щось. Хоче, зайдіть, хочуть мені щось дати, я мушу крок встати, щоб заспокоїти всіх. Ну, Під порогом колись так ховали, ще якісь духи там казали. І тому поріг це якась така межа, яка для людей, напевно, потрібна, щоб її також перекрити. Ну, я кажу, якщо ми не маємо питання, чому от відповідь, чому ми це робимо, ніхто не знає. Просто щоб задовільнити, так, щоб виконати якесь правило, тоді людина стає спокійнішою. Я думаю, що не треба цього забирати. Це не потрібно робити. І я думаю, що там, де такого не роблять, це не є неважний похорон, чи з тою труною, чи з тим найбільшком щось станеться, його не постукали, а просто винесли. І він зараз стане, каже: варіть мене назад! Такого не буде точно. Але якщо роблять, ну окей, потрібно класти сокиру перед входом, щоб душа не повернулася. Ні, ну чесно, зараз ви живете у 15-поверховому будинку. Де ви знайдете сокиру? Типу, я йду на похорон, беру в епіцентрі сокиру купляю? Ні, я думаю, що це, ну, це просто вже Ні. можна дивитись на похорон з вікна будинку чи машини? Ну, дивіться, я, я собі вийшов, і тут похорон де ну що я маю собі очі закрити, чи там втікати? Знаю, ясно, що в селі, коли є хата одноповерхова, тобто ти не на 13-му поверсі, ти вийдеш, так, бо ти поважаєш ту людину. Тобто, коли вона була жива, ти хотів привітатися. А коли вона померла, ну ти вийшов, шанував е, процесію. А ховатися від ну, не бачу в тому сенсу. А може найбільше, як тебе забере через 30 років. Подивись на нього. Тобі 70 років, тобі через 30 років він забере. Тож класно, що 30 років точно прожити. Ну це жарт, звісно. Не мають вони такої влади. Та небійжчики не мають влади когось забирати. Покійника потрібно нести лише ногами вперед. Це вже більше традиційно, так, що виносять ногами вперед, бо хтось мені казав, що він не обернувся, не, не зайшов до хати. Мені ніби з тою людиною є, ми з нею спілкуємося. Коли ми живі, ніхто не каже, виходь задом, чи задом наперед, чи передом назад. Тобто воно все відбувається е, якось природньо. Так само і тут. Ми собі ставимо, щоб не більше кабачити. бачити. Люди заходять і хочуть бачити лице. Е, і так само трудно виносять, що будуть крутити в хаті. так? Тому от є от така традиція виносити ногами вперед. Але це не є якесь, як правило. Чи Потреба. На похороні не можна спати? Якщо я біля труни, то ясно, що не буду спати, бо чого я там сиджу, щоб спати? Але якщо найбільше в одній кімнаті, а я в другій і переношував, колись тіло людини тримали три дні. Так? Тобто це не так, як зараз. Сьогодні помер, завтра поховали, чи сьогодні помер, сьогодні поховали, а колись довше прощалися, так? поки люди з'їдуться, поки цей, ну що в цю ніч не спати. Тобто дивно, не лягати біля нього чи там. Але я думаю, що це не буде якоюсь кремольною справою виспатися. Найдивніші звичаї на похороні, із практики ми стоїмо на похороні. Одного нашого священника батька ховаємо. Ну і отець, старший такий чоловік, і каже: О, хлопці, ви так приїхали здалека. Очольте похорон, помоліться. Ну, і ми один священник учоліє, нас троє і співає. І ми занесли турну в церкву і співаємо чи Івана Монаха стихіри. Та я собі співаю, читаю книжку. Відбув, відбувається щось біля е, панахідального столика, там так багато людей принесли щось, напевно. І там я бачу, що є якась стрілочка е, з горошками, арахіс, Я вже потім бачу, що арахіс в цукрі, в шоколаді, Рахарлукум. І щось там роблять. Ну, окей, щось роблять, я собі співаю. І вони так обходять, цей чоловік, старший паламар, напевно, обходить, е, в церкву. І я роблю крок вперед, думаю, ну, йде до людей та й щось робіть, я не знаю, щоб я вам не заважав там пройти заді мене церковська. Я собі зробив крок вперед, і чоловік пішов. Я собі співаю, тут приносить мені тарілку перед мене. Я став, думаю, що робити. Ну, тобто такі всякі штуки, ти, я думаю, візьмуть чи що. Я беру, а мені кажуть: ні, ні, то не треба брати, то просто треба отак попіднімати. Я не знав, що робити. Дивна штука, ніколи такого не бачив. Але потім це ніби як колево на цвинтарі. Вже люди розбирали собі так? Брали як, як якісь презент, певно чи що, не знаю. Ну, це було для мене дуже дивно, бо я не очікував, я собі співаю, читаю слова в молитовнику. І тут мені приносять і так якби пропонують, бери. А я думаю, труна, церква бери. Та думаю, візьму, в долоньку захвав. Священники побачили, збоку посміялися. Кажуть, то не треба були. Кажу, добре, дякую. Другий раз буду знати. Ну, які такі які штуки. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям. Дякуємо цю Ігорю і переходимо до нашої розмови. Продовжимо. Продовжимо якраз відповідати на питання наших глядачів, які вони так чисельно писали нам. Марія Карпяк в інстаграмі нас питає, тобто вас питає очі, чи знають померлі, хто за них молиться? Дочка, мама, тато, жінка. Дякую. Я для себе завжди пробую так пояснити. Коли хтось з наших рідних помирає. Чи ми перестаємо його любити? Напевно, ні. Навпаки, саме момент розлуки показує, що ми дуже жаліємо, що та людина покидає наше життя. Це можуть бути наші батьки, наші друзі, наші знайомі, Перед дуже багато наших молодих воїнів, наших захисників, захисниць, які віддають своє життя, то ми, незважаючи, що прийшла смерть, з тих чи інших причин не перестаємо любити? Наша любов виявляється в пошані до тіла, в наших е, ставлення до наших цвинтарів, ми ставимо пам'ятний гріб, могилу, пам'ятник цій людині, бо ми продовжуємо любити. Ми відвідуємо, ми прибираємо, ми чистимо, ми пам'ятаємо про наших померлих. Для мене завжди стоїть питання. А чому ми такі? Впевнені, що людина, яка померла, перестала відчувати любов до нас? Невже Бог в своїй милосерді виключає якийсь механізм любові? Так, наші померлі переходять в інший стан. І цей стан має свої виклики, можна так сказати, свої прекрасні сторони. Але чи ми думаємо, що Бог виключає любов наших померлих, що вони не знають за нас, що вони. Самі не можуть за нас молитися, що вони не чують, що ми з тою увагою до них ставимося через молитву церкви, через наше відношення до їхньої пам'яті. Я думаю, що відчувають. Тому я думаю, що з певністю можна сказати, так як ми відчуваємо їх, так як ми за них молимося, так як ми приділяємо увагу, наші померлі рівно ж. Пам'ятають про нас. І цей діалог ніколи не буде перерваний. Більше того, що ми в світлі віри можемо сподіватися, що колись, в момент нашого переходу, ми зустрінемося з нашими рідними, нашими батьками, нашими друзями, синами і дочками, з нашим родом тих ну, батьків прародичів наших, чия кров тече в наших жилах, і ми зможемо їх не тільки бачити. Напевно, в нас буде дуже багато питань, які ми будемо мати, що обговорювати у вічній радості Божого царства. Пані Оксана також в інстаграмі нас питає, що говорить Біблія про молитву за померлою людиною. Слово Боже нам дуже багато говорить. Дуже багато говорить про померлих. І про те, чому ми молимося за померлих. Бо Господь нам чітко у Слові Божому говорить, що всі воскреснуть. Тільки одні воскреснуть до життя у вічній радості, а інші воскреснуть до життя муки. Тому ми знаємо, що Господь у своєму милосерді всіх воскресить померлих. І ми. Апелюємо крість або за допомогою нашої віри до Бога, тут, будучи на землі, і ми просимо, щоб Господь Бог подарував Воскресіння в радості для наших померлих. Оце є це завдання, яке кожен християнин має сповнювати за своїх померлих: подарувати або благати Бога, щоб наші померлі. Через дар нашої віри отримали благодать вічної радості, оцього Воскресіння, про яке Господь говорить в Євангелії, Воскресіння до вічної радості. Бо, на жаль, і про це також треба сказати, що будуть ті, які зазнають Воскресіння, але не для вічної радості. А зазнають Воскресіння в усвідомленні, що вони відкинули цю радість, що вони прийняли інший спосіб життя, інше мислення. І вони не зазнають, а самі себе відкинули від Божої радості. А ми просимо живі через цю молитву. І ця молитва, зрештою, і ці всі наші традиції християнські, всі походять з Божого Слова з усвідомлення того, що ми маємо стало і постійно підносити наших рідних у молитві до Бога. До речі, про сни. Таких питань у нас було дуже багато. Зокрема, пані Марія в приватних повідомленнях нас питала, коли сниться, чи не сниться померлий. Це щось означає? І вона також, друге питання, дає, навіщо на поминальних обідах ставлять склянку і кусок хліба. Тут потрібно розділити поняття церковні традиції і народні традиції. Деколи ми їх дуже змішуємо. Церковне правило нічого нам не говорить про завішування зеркал, про повернення стільців в хаті після виносу померлого, про зупинку годинників. зупинку годинників, про стакан з тим чи іншим напоєм, хлібом і так далі. Це не є церковні традиції. Це є більше. Переосмислений народні традиції, в який спосіб людина пробувала уприсутнити свого померлого або подарувати йому щось. Що би, здається для тої людини, що це є цінність, тобто, отче, ідеться от, якщо якщо скажемо про поминальні обіди, та це йдеться не про те, що ми там на дев'ятий, сороковий, на рік, щоб ми обов'язково після, звісно, молитви за померлого збиралися, витрачали всі свої гроші на те, щоб організувати величезний, величезну почість, величезний обід. Це йдеться про те, щоб зібратися просто разом, правильно і гідно пошанувати померлого разом, говорити про нього і передавати. Цю пам'ять з покоління в покоління між собою згадувати і не забувати. Насамперед, так. Хоча ця традиція має чисто практичний аспект в нашому народі, колись, коли людина помирала, і людина хотіла, щоб більше коло людей були залучені до його молитви, то старалися заохотити людей різними дарами. Дуже часто роздавали певні предмети життя цієї людини з проханням, щоби помолитися за цього помер, навіть що. А ще більший вияв такої глибокої християнської свідомості і жертовності полягало в тому, що родина годувала бідних і тих людей, які не мали можливості хліба насушного щоденного в пам'ять за свого померлого. Але цікава педагогіка Божа і людська в тому, що полягала, що не мов би тим поминальним обідом померлий, здійснював діло милосердя доброти до тих, хто сьогодні потребує куска хліба. Знаєте, і що це в такий спосіб показувало, що цінність його любові, милосердя він сповнює навіть моментом свого відходу. І родина це культивувала, з цього і взялися у ці обіди. Явно ця традиція не може походити з того, що ми маємо робити якісь бенкети. Це неправильно, нічого у християнському в цьому нема. Але точно, що, якщо ми зможемо вчинити якесь діло милосердя, доброти в пам'ять за цю людину, наприклад, сьогодні. Кошти на похороні воїна дуже часто повертаються воїнам іншим. Угу. Отже, це не мов би, останнє діло милосердя, любові цього воїна, який навіть своєю смертю, похороном допомагає своїм побратимам, своїм співбратам. Я дуже багато часто бачив ці жести доброти, де люди. На похороні збирають якісь кошти, щоб допомогти військовим, чи, наприклад, допомогти дітям, які залишилися сиротами. Оце і є вияв милосердя доброти не тільки християнської спільноти, але також і цього померлого, за якого ми молимося. А ці люди, які користали цього, приймаючи, наприклад, якісь речі, чи будучи запрошені на такий обід, отримували власне за завдання. Молитися за душу померлого, новопереставленого, слуги Божого, і вказувалося ім'я. І це число молільників в такий спосіб збільшувалося, і в такий спосіб родина немов би дарувала можливість більшого кола молитвиників за покій і радість вічну для померлих. Дякую. Ну і ми не згадали про сни, очі. Вам сняться померлі, і що це означає? Цікаво, що дуже часто люди, які переживають втрату, вони померлі, сняться. Ми можемо це розділити на дві речі. Ми можемо, звичайно, це зрозуміти як акт жалю, переживання, стресу тих рідних, які втратили своїх померлих. І це буде природній такий хід. Але також ми можемо вірити і знати, що наші померлі, які вже перебувають без тіла, не є обмежені якісь фізичною матерією, а є, вже живуть як духи, то може бути, що є якийсь спосіб комунікування до нас. Дуже часто померлі приходять. З такими посланнями, що їм добре чи добре. Або дуже цікаво є так, що дехто з парафіян приходить і каже, що померлі сняться з проханням про молитву, Так. що, наприклад, про них забули, що їх не відвідали. Тобто є різні способи. Ми можемо до кінця це якось науково не аргументовувати, але ми можемо точно зрозуміти, що якщо ми віримо, що наші померлі є живі, в іншому стані, то і комунікація, ця зустріч наша з ним може відбуватися в інший спосіб, і, власне, в такий спосіб, який приходить не у свідомий, а в момент, коли більш несвідоме діє в нашому житті. Пані Дарія нам пише, якщо людина, яка жила, вела дуже правильне життя, молилась багато і безмежно вірила, чи може вона стати святою після смерті, і чи можемо знати тут, що ця людина померла, стала святою? Це дуже велика тема, дуже гарне запитання. Звичайно, що церква має критерії, і за тими критеріями визначає, що людина, яка благочестиво сповнювала своє життя, вела Християнський спосіб життя, вирізнялася а, певною харизмою а, а, ведення цього способу. Вони були дуже різні, хтось на самоті, в монашестві, а хтось в подружжі, Тобто різні стани. І ці ознаки святості проявлялися протягом її життя, і вона в цій, як ми це дуже часто любимо повторяти, освячуючий, тобто в цій благодаті і завершила своє життя. І після смерті починається свого роду такий народний культ почитання, що люди цю людину пам'ятають, починають за неї молитися або дуже часто просять, щоб ця людина молила Бога за ті чи інші заступництва. Це вже починається така народне визнання, такий перший, можна так сказати, дзвіночок, який показує, що та людина. Набула певного дуже особливого стану. Ми його називаємо станом святості. І ця процедура є багато глибока в церкві. Потрібно час, потрібно бачити, що це почитання цієї особи зростає. Потрібно бачити, що це приносить добрі плоди. Потрібно засвідчити, що відбувається чудо за заступництвом того чи іншого святого, який відійшов до вічності людини. І тоді церква, зважаючи на всі виконані оці елементи, вона може проголосити цю людину як святою. І так постійно відбувається, що в кожному поколінні в нас з'являються люди, які вирізняються своїм життям і є прославлені церквою піднесені до гідності святих, і ми їх почитаємо і ми просимо їхнього заступництва перед Богом. Бо ми завжди пам'ятаємо. Що не святий своєю силою, святий не своїми чеснотами заслужив собі благодать, а Божий Дух, Господь, який діяв через життя, слово, вчинки цей життя далі діє навіть по смерті. Питання від Тараса Беня: чи спасіння людини залежить від способу її поховання? І також він питає, яка ціль за упокійних служб? Точно, спасіння не залежить від способу поховання. Спасіння залежить від способу життя. Отут точно. Як людина жила, і як людина могла відкритися на дар спасіння від Бога, бо спасіння не приходить від людини. Ми на спасіння не можемо заробити. Ми не маємо сили заставити Бога нас спасти, бо ми от чинили такі вчинки, навіть дуже добрі. Спасіння. Це є пріоритет Бога. Просто людина має повне право перше шукати спасіння, відкрити своє серце і прийняти його від Бога. Це точно залежить від людини. Спосіб поховання насправді не впливає, чи людина буде спасенна чи ні, бо це вияв Божого милосердя і Божої любові. Способом почання, ми шануємо гідність, достоїнство людини як образу і подоби Божої. Ми це мусимо зрозуміти. Але також, знаєте, мученик, який був страчений, знищений у вогні чи четвертований, чи здерта з нього шкіра і не був захоронений гідно і достойно, не значить, що стає меншим мучеником, чи негідно похороненим. Воїн, який загинув на полі брані. І не був похоронений згідно християнського похорону, це не значить, що його жертва не є прийнятна, і що Господь його не визнає, бо він не, не проходив через чин похорону. Ні. От спосіб нашого життя, наша близькість до Бога і відкритість на спасіння, і опування на нього от від цього залежить спасіння. Дякую. Ну і ще от питання про заопокійні служби. Яка їх ціль? Ціль заупокійних служб актуалізувати померлого перед Богом. Ми просимо Бога, щоб Господь зважив на свою любов до цієї людини. Чому живі? Бо померлий, він вже все бачить. Він вже все розуміє. Він не може вже виблагати прощення про грішень, бо він вже все усвідомив. Пріоритет живих вимолити прощення прогрішень для померлих. Ось і ціль наших богослужінь за померлих це і є насамперед і актуалізувати нашу віру у вічність. Бо якщо ми молимося за померлих, то ми мусимо вірити, що вони живі. Якщо ми молимося за наших померлих, мусимо вірити, що Бог діє в їхньому житті, що вони не зникли. Що вони не є якесь пусте місце, що вони є в Бозі, що вони є живі. І з іншої сторони, Бог зважає на нашу віру, бо вона ще, ми тільки на віру можемо опиратися. І згідно нашої віри може подарувати нашим померлим прощення їхніх прогрішень і прийняти їх у Царство Небесне. А я ще знаєте, що собі так часом думаю. От я дуже любила свою бабусю, вона померла, і вона мене виховувала. Власне християнське виховання. Я завдячую їй, Вона вчила мене молитися. І мені іноді здається, що саме моє пошанування для неї сьогодні, щоб їй не було соромно за мене. І я, от оця цей мій спосіб життя, я намагаюся його вести максимально по-християнськи, так і і, і доброю бути людиною для того, аби їй не було соромно за мене там. От в мене таке яке відчуття, що от це, це, це моя така можливість, і ну, молитва, звісно, за неї, але і от така моя дані, її. що показує, що ви мусите вірити, що бабуся живе, що так. вона не зникла, не пропала, її дія була актуальна в вашому житті, і її дія продовжується після її відходу до вічності. Ну, і таке ще одне питання, напевно, що вже останнє. Коли був похорон близької мені людини, пам'ятаю, бабуся, дідуся, тоді. Хтось з жінок, парафіянок чи сусідів, сказав, що обов'язково потрібно знайти жінку на парафії, яка вміє читати псалми, правильно навчена, має цю книгу, і вона буде сидіти цілий вечір, чи там цілу ніч і буде читати над померлим псалми. Скажіть, це обов'язкова опція? І кому потрібно це читання псами? Чи потрібно воно людині, яка померла? Читання псалтиря відноситься до Фактично чину похорону. Чому воно з'явилося? Тому що ми переводимо певний період з нашим померлим. І читання псалтеря слова Божого це є, по-перше, молитва за нашого померлого. Тобто, ми тими псалами молимося. А друга дуже важлива річ це є промовляння Божого Слова до живих. Ті, які є слухачами цього слова, дуже часто, коли ми приходимо на похорон, і люди проводять певний період чи ту останню ніч біля тіла свого померлого, це є дарунок для них. Вони сидять, вони моляться, і водночас ці слова Божого Слова промовляють до їхнього серця. Тобто ми маємо таку подвійну дію, ми молимося і за померлого. І водночас промовляємо Боже Слово для слухачів, які є біля померлого. Свого роду я вже про це говорив. Це звучить би, останній дар від померлого для нас, щоб ми задумалися над цінністю життя, про що псалми говорить вартостями цінностей про вічність, про тоземне життя, яке ми проводимо. І це є дуже прекрасна традиція. Вона бережеться і передається в поколіннях. Звично, що її звершують ті люди, які знають, але на сьогоднішній день мати можливість тексту псалтаря і молитися псалтарем. Це чудова християнська давня практика, яка пронизує. Майже всі богослужіння, бо немає в церкві ні одного богослужіння, яке би не включало в себе частини. Цієї прекрасної молитви псалтаря На цьому питанні ми завершимо. Я думаю, що ця тема вона не вичерпана і, напевно, не буде вичерпана, тому що скільки людей, стільки питань. Ви, шановні глядачі, можете продовжувати писати ваші повідомлення, ваші питання нам особисто або ж в коментарях. І ми будемо відписувати, отець буде відписувати десь моніторити. Десь ми будемо його питати, і будемо таким чином давати вам відповіді, тому що питань дуже багато і вони не вичерпаються. Напевно, я вам дякую. отче, за розмову. Нагадаю, шановні глядачі. Видвили. Програму Відкрита церква. Сьогодні ми розмовляли про гідне пошанування наших померлих, про християнський похорон, про волю людини, яка жила так чи інакше своє життя, і про те, чи мають рідні цієї людини вирішувати, який має бути похорон, хто має вирішувати. Тобто, дуже багато цікавих питань ми сьогодні з'ясували за цим Петром Жуком, ректором Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Дякую вам, отче за ці відповіді. Слава Ісусу Христу, сама віки.